Вітаю вас у студії телеканалу «Зет». З вами Євгенія Щеніна із підсумками дня. І сьогодні у випуску. Транспортне питання. На дороги міста виводять нові автобуси. І те, що ми запускаємо на ці маршрути автобуси великої місткості, все-таки дає сьогодні результат, позитив. Діти цифрового покоління. У Запоріжжі завершились змагання у сфері IT. Олімпіада з інформаційних технологій є дуже цікавою для дітей, тому що вони можуть не тільки проявити свої знання, але вона є дуже такою неординарною. Діти-актори. Підсумки фестивалю «Боразіль» підбито. Я завжди любила грати на сцені. Для мене це як життя було. Програма у дії. У Запоріжжі продовжують виводити на дороги великі автобуси. Вони вже працюють на 18-му та 72-му маршрутах, що сполучають спальні райони із центром міста. Сьогодні на засіданні виконкому члени комісії затвердили перевізника, який буде обслуговувати ці маршрути. Ним стало комунальне підприємство «Запоріжжяелектротранс». У ході засідання міський голова Володимир Буряк зазначив, поступово кількість великих автобусів буде збільшуватись. Те, що ми запускаємо на ці маршрути автобуси великої місткості, все-таки дає сьогодні результат, позитив. І це каже про те, що ми дійсно з вами стратегічно правильно рухаємося в цьому напрямку. На сьогодні у нас, як кажуть, на черзі це буде ще Комунарський район, це також буде у нас Хортицький район, далі Заводський район. І так, я думаю, що згідно до тієї програми, яку ми прийняли по фінансовому лізингу, ми дійсно прямуємо в тому напрямку, яку нам потрібно. Також на засіданні виконкому обговорили питання запуску річкової та автобусної навігації для перевезення дачників. Вони стартують 26 квітня. Окрім вже існуючих маршрутів, з'явиться ще один від річкового порту до так званих далеких дач. «Запоріжжяелектротранс» має розробити паспорт маршрутів та розклад руху автобусів. І з року в рік, то це близько десь, коли якали, від 120 до 150 тисяч пільгових перевезень до садово-огородніх ділянок, які ми здійснюємо за рахунок «Запоріжжяелектротрансу», а також за рахунок річкових перевезень, які ми будемо з вами відкривати. Навігація, я думаю, погодні умови нам в цьому допоможуть. З 26 квітня ця навігація буде до 26 жовтня. Обговорили на виконкомі і можливість зміни тарифів на вивезення сміття. Компанія, яка цим займається, пропонувала підвищити ціни за послуги. Проте міський голова відправив проєкт на доопрацювання. Володимир Буряк зазначив, до прийняття таких рішень потрібно підходити зважено. Тож мер запропонував повернутися до цього питання після завершення опалювального сезону, аби запоріжці не так гостро відчули підвищення послуг Умвельта. Враховуючи те, що сьогодні люди і жителі міста Запоріжжя, так воно сьогодні є, вони сьогодні рахують кожну копійку, і ми дійсно повинні ці тарифи розглядати дуже уважно. Дуже багато факторів, які впливають на ці тарифи, але дійсно сьогодні нам потрібно переглядати тарифи, тому що сьогодні у нас і ціни виросли і на електроенергію, це майже на 30%, і на паливо, і на запчастини від 15 до 54%. Вижити будь-якою ціною. Після реабілітації в Америці до Запоріжжя повернувся боєць Євген Редька із позивним «Сонечко». Близько 2 років тому він натрапив на протитанкову міну біля Маріуполя. Чоловік пошкодив обличчя та кінцівки. Надії тоді не було. Однак після реабілітації боєць зміг стати на ноги. Як запоріжці зустріли героя, бачила Наталя Гордебакіна. Волонтери зібралися на Запоріжжі першому зустрічати «Сонечко». Такий позивний має боєць АТО Євген Редька. Сьогодні він повертається додому з Америки після реабілітації. Тільки на потяг зупиняється, друзі та рідні воїна біжать у вагон. «Сонечко» вперше за півроку ступає на рідну землю. Домой приїхав віддихати після реабілітації в Америці. Приїхав домой віддихати.
Запорізький боєць Євген Редька служив у 23-му окремому мотопіхотному батальйоні «Хортиця». Близько 2 років тому він почав іншу боротьбу за власне життя. Біля Маріуполя чоловік підірвався на міні. Він пережив 2 зупинки серця та кому. А лікарі майже не давали шансів на одужання. Наздавалися лише рідні і сам Сонечко. Він лежав в лікарні, ще 20% йому давали на те, що він виживе. І в цей день приїжджав представник Ватикана, другий чоловік після Папи Римського. Он сказал, что вечером у них будет такой большой молебен, будут все кардиналы, они вспомнят его, пожелают ему здоровья. И буквально на следующий день нам позвонили с госпиталя и сказали, что произошло чудо, Женя резко пошел на восстановление. Після лікування Євгена відправили в Америку. Там лікарі відновили його обличчя та кінцівки. Весь час дома на повернення сина чекала мама. Кожен день мені мамі дзвонив, кожен день, по 2 рази на день дзвонив. Він дуже хороший, відзивчивий. Такий допомагає, все, нікому нічого не відказує. Так що дитина прекрасна в мене. Після зустрічі на вокзалі волонтери проводжають воїна додому. У Запоріжжі боєць ненадовго. Вже скоро відправиться до Києва та Одеси. Там йому відновлять зір і зроблять пластичну операцію. В Одесі у мене буде пластична операція з канадцями, а в Києві я буду удаляти всі шви, які в пересадці роговиці, які в Америці не робили. І там я буду удаляти катаракту і шви. І хоч на передову сапер Євген Редька не повернеться, чоловік впевнений, свою долю він відшукає. Головне – боротися. Наталія Гордбакіна, Андрій Сергєєв, телеканал «Зет». 12 людей щодня помирають від раку у нашій області, а ще у 19-те виявляють цей недуг. Таку статистику наводять місцеві онкологи. Аби звернути увагу на проблему, Запоріжжя провели лекцію «Поговоримо про онкологію». На ній розповіли, як вберегтися від раку та чи можна виявити його на ранній стадії. Так, профілактика онкології є відмова від тютюнопаління та вживання алкоголю. Також онкологи рекомендують правильно харчуватися та не нервувати. Загалом рак – це підступна хвороба, його симптоми за зазвичай проявляються на пізніх стадіях. Аби діагностувати рак, раніше людина може зробити в лікарні скринінг. Це комплекс тестів та обстежень, які виявляють усі можливі онкозахворювання. Такая конференция – это одна из важнейших моментов, чтобы наши горожане, наши женщины, абсолютно не только женщины, но и мужское население знали и понимали, где же и как все-таки можно это провести, и что нужно, и в какие сроки. И, безусловно, даже если они столкнулись с этой проблемой, чтобы это не было, знаете, момента того, что все, жизнь заканчивается. Рак лечится. И после, самое главное, что еще те люди, которые, это целая армия людей, которые после операции, она нуждается в реабилитационном периоде и также как бы должны знать, как себя вести, как предохраниться, как не допустить рецидивов. Яке вони – буденне життя поліцейських. Про це патрульні розказали дітям, влаштували в обласній бібліотеці неформальну зустріч. Школярі дізналися, як працює рація та камера, а також про різні ситуації на викликах. Слухали про пошуки злочинців та про те, як відбувається затримання. Окрім цього, патрульні провели тренінг з домедичної допомоги. Дітям показали, як рятувати життя людини до того, як приїде швидка. Данное мероприятие сегодня проводит международная организация, IREX называется. Она направлена на то, работу патрульной полиции с общественностью. Это в общественность входит как дети, как подростки, так же самое и взрослые. То есть мы хотим направить на то, чтобы дети ихнего возраста не боялись обращаться ни к полиции, ні к медикам, а щоб вони знали, як можна допомогти. Скільки гігабайт у терабайті? Як працювати в Excel? Відповіді на ці питання знають юні інформатики з усієї країни. Завітали до Запоріжжя, аби дізнатися, хто з них найкращий у сфері IT-технологій. Захід відбувся в рамках щорічної олімпіади. Хто переміг у боротьбі, знає Вікторія Біла. В актовій залі Козацького ліцею людно та гамірно. Тут у повному складі зібрались усі учасники Всеукраїнської олімпіади з інформатики. Чекає результатів і Станіслав Домбровський. Він приїхав до Запоріжжя з Івано-Франківська. Впевнений, майбутнє за інформаційними технологіями. Він разом з іншими учасниками розв'язував задачі та виконував завдання підвищеної складності. У рідному Івано-Франківську став переможцем на міському рівні. Тепер представляє своє місто на Всеукраїнській олімпіаді. Вже третій рік приймаю
участь в четвертому етапі і якось вже трошки більш спокійно відношусь до цього всього. Це в майбутньому буде дуже популярно, інформаційні технології. Вчителька Івано-Франківської команди зізнається, Запоріжжя школярам сподобалось. Каже, такі заходи дають дітям можливість знайти нових друзів по всій Україні. Окрім того, інформатику на Олімпіаді часто компонують з іншими видами наук, аби школярам було цікавіше. Олімпіада з інформаційних технологій є дуже цікавою для дітей, тому що вони можуть не тільки проявити свої знання, але вона є дуже такою неординарною, вона пов'язана з різними предметами, з різними галузями. Зокрема, цього року з архітектурою. Школярі гостювали у Запоріжжі 5 днів. За цей час встигли не лише вирішити завдання з Олімпіади, а й погуляти містом. Окрім екскурсій, учасникам запропонували тренінги та майстер-класи з сучасної інформатики. У департаменті освіти кажуть, аби Олімпіада відбулась, доклали чимало зусиль. Дуже багато треба було і оргтехніки звести, і забезпечити умови і для тренувань, і для проведення самої Олімпіади. Технічно було важко. Але ми впорались. Ми на високому рівні провели Олімпіаду. Нам вдалося забезпечити не тільки змістовну складову Олімпіади, але і забезпечити і проживання, і умови харчування. Переможцем стала команда з Хмельницького. Проте без нагород не залишився ніхто. Усі учасники Олімпіади вже переможці, кажуть у журі. Тож відзначили школярів дипломами та сертифікатами. Вікторія Біла, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. У Запоріжжі завершився фестиваль-конкурс «Березіль». Участь у ньому взяли шкільні театральні колективи Хуртицького району. Весь березень юні артисти показували свою акторську майстерність та талант у різних жанрах мистецтва. Як пройшло нагородження, переможців дізнавалася Анна Кулькова. Актова зала школи номер 24. Тут проходить фінал фестивалю конкурсу «Березіль». В ньому беруть участь молоді шкільні театри. Діти зізнаються, для них гра у театрі – це можливість розкрити свої здібності, а ще спробувати щось нове та відчути себе справжніми артистами. Я завжди любила грати на сцені. Для мене це як життя було. Хоча вибрала професію більш серйозно, ніж акторство – це медицина. Але все ж таки акторство – це, мабуть, моє хобі. Можеш показати себе в другому образі. Как бы. Не такой, какой ты есть, а в другом немножко образе показать. Записався перший раз сюди, ну, попробував себе. Возможно, і будущее посвячу театру. Фестиваль-конкурс «Березіль» проходить у Запоріжжі вже понад 20 років. Педагоги кажуть, мета конкурсу – навчити дітей мистецтву слова та виявити справжні таланти. Мета нашого «Березіля» – показати творчість. Там, де наші діти вміють гарно розмовляти, наживо співають, танцюють і декламують героїв сучасних творів. Наші діти дуже це полюбляють. Бо дійсно це для них свято. Дитяча творчість – це завжди дуже цікаво спостерігати, як діти проявляються, які вони цікаві, як вони розуміють текст, наскільки вони серйозні всередині, наскільки вони вміють це подати. От, і просто природні таланти попадаються. Тому для мене це просто така розкіш спілкування з дітьми і просто ще нам робота на майбутнє, на перспективу. Тому що це майбутні наші студенти. Журі фестивалю «Березіль» обрало переможців у декількох номінаціях. Серед них – кращий актор, акторка, а також кращий театральний колектив. Цього року гран-при отримала школа «Молодь». Діти кажуть, наступного року також братимуть участь у «Березілі» та продовжать працювати над своєю акторською майстерністю. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал «ЗЕТ». Портрети жінок ізраїльські, пейзажі та соковиті кольори натюрмортів. Запорізька художниця Наталя Коробова представила запоріжцям виставку своїх робіт. Вона отримала назву «Лінія звуку». На ній жінка показала понад 50 полотен. Про свої враження розповість Катерина Ганжа. Понад півстоліття із пензликом у руках. Так можна сказати про запорізьку художницю Наталію Коробову. Вона почала малювати ще у ранньому дитинстві, а зараз на її рахунку десятки міжнародних виставок. Показати свої роботи жінка вирішила і в Запоріжжі. Каже, особливої уваги заслуговує ось ця картина, яка називається «Проліски». Написана гуашю всього за декілька годин на картоні зеленого кольору. На таку композицію жінку надихнув маленький букетик квітів, який, за словами самої художниці, переливався на світ всіма кольорами. Вони такі цікаві, вони схожі на підсніжники, але вони то ли фрезії, всіх відтінків. І вони такі були яркі, такі необыкновенні на фоні цих темних кувшинів. Вийшла така картина.
Важливе місце у творчості Наталії займає тема жіноцтва. На своїх полотнах художниця зображує легкі та невимушені образи. Таким став і портрет під назвою «Марія», який вона написала після подорожі до Ізраїлю. Жінка каже, аби передати почуття спокою та затишку, використовувала колір. Вообще оранжевый – это один из самых уютных цветов для человека, потому что в нем нет агрессии красного, стремительности желтого, и он находится в состоянии стабильного тепла. Організатори заходу розповідають, лінію звуку вирішили присвятити саме графічним роботам художниці. Для цього обрали понад 50 полотен. Кажуть, саме завдяки цій техніці можна краще зрозуміти будь-якого митця. Адже кожна лінія має особливе місце на полотні. В ней очень динамичные, очень напряженные линии, как будто бы вот струны, и мы сразу и видим, и ощущаем вот звук. Маленькие детали, которые дополняют эти работы, показывают мысли художницы. Она вообще очень глубокий человек. Пані Наталія пообіцяла і надалі радувати запоріжців своїми картинами та хоче показати своїм шанувальникам ще не одну таку виставку. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. Справжні майстри навчаються усе життя. У Запоріжжі відкрилися курси вишивки сорочки. На них Наталя Матвієва навчає, як це зробити легко та стильно. Жінка шиє вже 14 років, тому спочатку розкаже про традиційні стіжки. А потім буде практика. Курси триватимуть 5 місяців, охочих чекають в обласній бібліотеці. Все, що потрібно, аби стати справжньою майстриною – тканина, голка та нитки. Я розкажу, як обробити краї, як зібрати все це вручну. Машинку ми не будемо використовувати, все виключно вручну. Можна прийти, нічого взагалі не вміти, ніколи не тримати голку з ниткою в руках і навчитися, це цілком реально для всіх. Я знаю декілька швів, можу їх поєднати, сама займаюся трошки вишивкою. Ну, хотілося б розширити знання, тому що в інтернеті все ж обмежена кількість знань і не завжди якісні. Хотілося б зворотній зв'язок мати з людиною, яка вже в цьому досягла певного успіху. Це були головні новини п'ятниці, 23 березня. Нагадуємо, в ніч з суботи на неділю треба перевести стрілки годинника на годину вперед. Спокійних вам вихідних та гарного настрою на все добре. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю! Стартував всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги України. Запоріжжя тут представляє чемпіон області «Колесоцентр». Стартував запорізький клуб невдало. В першому матчі групового турніру «Колесоцентр» зазнав поразки від футбольного клубу «Тарасівка» з Кіровоградської області. Єдиний гол, який приніс перемогу супернику на 21-й хвилині, забив вихованець запорізького футзалу Раміс Мансуров. У другому матчі нашому колективу потрібна була перемога з великим рахунком. Мети було досягнено. Три сухих м'ячі забили гравці «Колесоцентра» у ворота футбольного клубу «Андріївка» з Полтавщини. Це дозволило запоріжцям вийти до 1/8 фіналу. На цій стадії «Колесоцентр» зіграє з тернопільським «Поділлям». На ковзанці «Метелиця» визначились переможці Запорізької хокейної ліги. Ними стали спортсмени місцевого колективу «Січ». У фіналі їм протистояла команда «Фенікс». Матч за кубок видався напруженим, емоційним та непоступливим. Втім, навіть ті, кому судилося задовольнитись другим місцем, завершили змагання з позитивним настроєм. Далі – Микита Карпій. Те, що представники «Січі» досвідченіші за «Феніксів», не таємниця для запорізьких любителів хокею. Зі старту матчу фаворити притиснули опонентів до воріт. Захисники помаранчевих героїчно оборонялися, втім сил надовго не вистачило. Та тільки-но червоні повели у рахунку, як раптом гра перемістилась в інший бік ковзанки. Перехопивши ініціативу, «Фенікси» створили низку яскравих моментів. Ледь не кожна з їх атак супроводжувалась гарячою підтримкою вболівальників. Однак бувалий суперник витримав натиск. Трохи згодом подвоїв перевагу. 2-0 – результат першого періоду. У нас був сьогодні достатньо титулований суперник, який має достатньо великий опит виступлень і достойних наград. Тому все, що ми могли, ми могли. А, мабуть, ми грали так, як скільки нам дали. Після перерви ситуація дещо змінилась. «Фенікси» скоротили відставання до мінімуму. Таким воно залишилось до кінця другого періоду. Звісно, такий розвиток подій розпалив неочікувану інтригу. Але у завершальному відрізку гри будь-які надії хокеїстів зі знаком міфологічного птаха було розтрощено. В їх ворота шайба влетіла ще тричі.
Самі ж спромоглися тільки на гол престижу. Суперник попався, ну, як ми прогнозували, по зубам, ну, упирався. Мотивація у ребят була достатньо висока. Вот, ну, перший період ми відкатались, вважали, що вже гра зроблена. Ні, другий період оказався проти нас. В третьому ребята додали счет по ігрі. Кінцевий рахунок матчу 5-2. Таким чином Січ виграє Запорізьку хокейну лігу. Коментуючи змагання від старту до фінішу, спортсмени висловили радість тому фактові, що в нашому місті цей вид спорту нарешті відроджено. Це був достатньо такий хороший праздник в зимній-весенній період для всіх ребят, які не безразличний хокей, тому були практично всі ігри достойні. Во всякому випадку можна говорити о різному счеті, о побідах, але везде присутствувала воля. Ми все-таки любители разношерстные. Основное внимание то, что хотелось бы, все-таки это подрастающее поколение, это молодежь. Вот. Мы все давно мечтаем, что в Запорожье все-таки к хоккею приблизится. Вот. Мы все мечтаем о том, что в Запорожье появится спортивная школа юных хоккеистов. Сейчас для этого, я знаю, делается достаточно много. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. Цих вихідних пройдуть матчі чергового туру чемпіонату України з баскетболу у чоловічій суперлізі. БК «Запоріжжя ЗОГ» на виїзді зіграє з баскетбольним клубом «Дніпро». Суперник нашого колективу очолює турнірну таблицю розіграшу. Запорізький клуб посідає 8-му сходинку табелі про ранги. Поєдинок відбудеться у неділю о 14-й. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Вдалих вам вихідних!